Педіатр написала в вайбер-групу, що для дитини потрібно обов'язково зробити ідентифікаційний код. Хмельничанка Тетяна чекає на отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків для своєї 9-річної дитини. Надійшло, розповіла, повідомлення про його готовність через півтора дня після подання документів. Я маю свій особистий податковий кабінет, і для мене це не склало ніяких таких складних завдань – зайти, зареєструвати, саме дитину просканувати свої документи. Місяць чекала на подання документів для отримання реєстраційного номера для своєї 4-річної дитини хмельничанка Олександра. Реєструвалася, розповіла, в електронній черзі. Для того, щоб відвідувати педіатра. Нам повідомили, сказали, що треба, щоб до нового року всі були з кодами. Кількість звернень для отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків від жовтня на Хмельниччині виросла, розповіла начальниця управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби в області Лариса Вдовиченко. Збільшила зі слів відвідувачів присвоєння номерів реєстраційних дітям для подачі в медичні заклади установи. Збільшилось по-різному в населених пунктах області, де в півтора рази, де навіть в два. Номер облікової картки платника податків потрібен для оновлення даних у реєстрі пацієнтів, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Це пов'язано з постановою Кабміну від 1 жовтня про зміни до програми медичних гарантій, де обов'язковою є верифікація пацієнта. Згідно даних Національної служби здоров'я України, близько 5 мільйонів пацієнтів є неверифікованими. Тобто питання, чи є вони зараз в Україні, чи вони живі, чи вони обслуговуються нашими медиками. Серед цих майже 5 мільйонів понад 4,5 – це діти до 18 років. До кінця цього року, розповідає Борис Ткач, для підтвердження особи реєстраційний номер має бути в дітей віком старших за 14 років. Від 14 до 18 вони отримують ID-паспорт, ID-картку, і туди вже ідентифікаційний код може бути внесений. А для дітей до 14 років поки що нам залишають такий світлий проміжок до 1 лютого. Потрібно оновити шляхом внесення або ідентифікаційного кода, або написання відмови від отримання ідентифікаційної коди, підтвердження свідоцтвом про народження. Невідкладну допомогу неверифікованому пацієнту нададуть, а от, до прикладу, відкрити лікарняний не зможуть, розповідає лікарка загальної практики сімейної медицини Марія Сивак. Це просто відсутність на можливості нам працювати, доповноцінно працювати з цими деклараціями, видавати їм лікарняні, які прив'язані до ідентифікаційного коду. Показує, як у базі виглядає такий пацієнт. Тут проведена неуспішна верифікація і невідповідність чи ідентифікаційного коду до дати народження, чи взагалі його відсутність. У нас проблема у відсутності з кодом. Про необхідність оновлення даних сімейна лікарка, в якої з 1800 декларантів 1000 – це діти, повідомляла, каже, на прийомі і телефоном. Загальну кількість неверифікованих пацієнтів не називає, каже, щодня з'являються нові. Відсотків, напевно, 0,5. Спочатку щось штики там ставали, запитували, а чому нам не 14 років, наприклад. А потім далі, особливо, коли є діток багато в сім'ї, чомусь там зроблені ідентифікаційні коди. Можливо, коли робили старшим, паралельно робили маленьким діткам. Хмельничанка Наталія, яка привела на прийом 3-річну доньку, про нововведення розповіла, знає. Так, ми чули, думаємо робити. Директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, до складу якого входить 14 амбулаторій Хмельницької громади, Валентина Гесаль, каже, рекомендує не зволікати з оформленням дітям реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Ми нікого не примушуємо, але ми просимо це зробити зараз, тому що з 1 березня вже наступного 2025 року НСЗУ не буде платити за неверифікованих пацієнтів. У нас зараз задекларовано більше 21 тисячі дітей, із них майже 17 тисяч – це діти до 14 років. Ми не зможемо цю всю інформацію зібрати там 27-28 лютого, тому ми робимо це поступово. Оформити дітям такий номер можна, ставши в електронну чергу, каже начальниця управління податкових сервісів Лариса Вдовиченко. Запис наразі там на 2 місяці наперед. Інший варіант – швидший. Розповідає, як зробити це через електронний кабінет платника податків. Один з батьків заповнює відповідну інформацію зі свідоцтва про народження дитини, зі свого паспорта, заповнюючи поле там, де представник –
відмічає податковий орган, в якому він хоче отримати документ про присвоєння номера, і підписує електронним цифровим підписом, і дитина включається в реєстр. Зі слів Лариси Вдовиченко, після присвоєння реєстраційного номера дитині він з'явиться в батьків на порталі «Дія» в розділі «Повна інформація про дитину». Ті органи, які мають доступ до порталу «Дія», можуть зробити шерінг, підтягнути електронну копію документа. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.